Ну, Фелік, битися цілий день, звичайно, втомлює. Викликає сильну спрагу, чи не так, кухлику? Хотілося б щось випити. О, у мене є ідея! Ні! Ну ж бо, кухличе! Ні! Кухлику! Ні! Кухлику! Ти не можеш мене пити. Ну чому ні? Я не знаю, що ти про це думаєш, але я майже впевнений, що у нас рідкі мізки. Це також може бути наш сечовий міхур, шлунок або кров. Але ніхто не знає, не кажучи вже про всі ідеї авторів фанфіків. Добре, якщо я не поп'ю з тебе, тоді я поп'ю з себе. Будь ласка, не роби цього. Викину пігулки від склерозу. Це досить смачно. Свята чаша. Бачиш, кухлику, я вибив все зі своєї макітри, і це смачно. Тож тут нічого життєво важливо. Падло, та коли ти оживеш мене? Кажи, що ти дурний. Тільки через моє життя. Гаразд, я дурень. Добренько. До дідька. Це занадто смачно.